Поговоримо за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-ресурсом Deep State. Отже, межа Харківщини та Луганщини. І цього тижня з'явилася інформація про те, що росіяни пішли на цьому напрямку в атаку. Ганна Маляр говорить про те, що наші оборонці всіма силами стримували ворога, і їм це вдалося. Наразі тривають тут важкі бої. А от аналітики Deep State говорять про те, що за минулу добу тривають бої в Новоселівському. І зараз буквально це село знаходиться в сірій зоні. Також бачимо невеличке уточнення по лінії розмежування, бачимо, що трохи збільшилася червона зона, але аналітики не говорять про просування росіян, вони говорять про те, що це лише невеличке уточнення, а загалом на цій ділянці фронту тривають бої, Новоселівське в сірій зоні, наші не можуть там закріпитися, росіяни не можуть туди зайти. На Лиманському напрямку протягом доби росіяни вели безуспішні наступальні дії в районі Невського, а також в районі населеного пункту Терни. Також ворог продовжує тиснути на Серебрянське лісництво, і росіяни ставлять собі на меті заволодіти ним. Тут тривають дуже важкі бої. Також хочуть вони закріпитися на східному березі річки Жеребець. Це поблизу селища Торське. Я нагадаю, що також цього тижня саме селище Торське росіяни активно атакували, але, як бачимо, безуспішно. Ні аналітики, ні наш генштаб просування окупантів на цій ділянці фронту не фіксує. І далі поговоримо про Бахмутський напрямок. Цього тижня зміни тут були. Відбувалися вони на півдні, загалом поблизу Кліщіївки. Бачимо, що тут зменшилась червона зона, побільшало сірої зони. І загалом на південному фланзі, як і вчора, тут також є просування з боями та потужним ворожим супротивом, але просування є. Тривають бої на околицях Кліщіївки. Також на північному фланзі ворог атакував, намагаючись повернути втрачені позиції, але безуспішно. Були відбиті усі ворожі атаки в районі населеного пункту Берхівка. Тут росіяни пробували також іти на штурм. Було купа і 200-х, і 300-х, але вони відступили. Я нагадаю, що вони постійно підкидають сюди свої резерви, аби завадити просуванню Збройних сил України. Тому важко, але все ж таки поступово, але ми деокуповуємо наші тимчасово окуповані території. Ну і на напрямку також Біла Гора, Андріївка, фіксується просування, маємо невеличкий успіх, і ми тут закріплюємось на досягнутих рубежах, про це говорить наш генштаб. Ну ось така ситуація була на Бахмутському напрямку, важко, але потрохи, але ми звільняємо наші українські території.